Ну, перш за все, митрополит Мефодій – це людина, предстоятель церкви, який турбувався про об'єднання православ'я. А особисті зв'язки, вони пов'язані, звичайно, із зустрічю митрополита Мефодія із студентством, де нас і цікавили ці проблеми життя православної церкви, перспективи об'єднання православ'я. Він піклувався про це, він намагався вирішити це питання. І йому, до речі, належить одна із моделей, яку він пропонував в об'єднанні християнства, це отримання канонічного статусу від Константинопольського патріархату, тобто не від, вважаючи її церквою матір'ю Київської церкви. Ну, старшою людиною, і завжди звертала увагу, з якою повагою, і він ставився до молоді. Зайнята людина, він часто виїжджав в Київ, або він за кордон виїжджав. І бувало так, що я домовляюся про зустрічі з студентами, і він каже, я не можу, тому що от мене, я не буду тиждень. Але коли цей час проходив, він мені говорив, от ви тоді зазвоніть мені, і ми домовимося. І коли він повертався у Тернопіль, ми обов'язково до нього приходили, він зустрічався. Він розумів, що майбутнє країни – це молодь, а освічена молодь, інтелігенція – це ті